Марія Флейтута з Клебанівки під Волочиської громади відзначає своє сторіччя. Зараз жінка живе з онуком у Тернополі. Ярослав Антонюк каже, бабуся розповідала, що в молодості, коли вона жила на Львівщині, то багато допомагала упівцям. За це її арештували поляки. Вона казала, що дуже били їх там в підвалі. Поляк, що вони колись йому допомогли, і він там був серед тих, що заарештували, то була Західна Україна під Польщею, то арештували поляки, то не москалі, то поляки тоді арештували. І там був знайомий поляк, і вони колись допомогли щось, бо вони там мали господарку, мали там багато всього. І він підійшов до них і сказав, відпустіть її, вона там нічому не винна, і дякуючи йому її випустили, так казала, хто значить би вийшла. Сама ювілярка каже, допомагала повстанцям, бо все життя хотіла, аби Україна була незалежною. Що робили для тих, що воювали, для них ходили, що збирали, що рихтували, що і пекли, і засушували. От що така робота в селі, що робили. Щоб була Україна, України не було такої ще, а то що робили, допомагали. Щоб Україна стала на ноги, щоб була Україна. Так Марія і виховала свого внука. Чоловік брав участь у подіях на Майдані та пішов на війну добровольцем. Вона виховувала завжди в такому українському патріотичному дусі. В тому є просто наслідки, тому що почався Майдан, і Майдан прийшов, і в АТО був, і поранення отримав. Радянська влада виселила Марію Флейтуту з батьками на Тернопільщину примусово, а її брата – до Сибіру. Тоді жінці було 24 роки. Українців вивозили. Були поляки, поляків забирали там туди до Польщі, а українців вивозили сюди. Ми нічого не знали, що будуть вивозили. Але вночі прийшла жінка під вікно. І каже, ви ще спите, а вже пів села вивезли. Ой, Боже мій милий, яке в нас було обіцяння, і все. А перевезли сюди, дали нам повалену хату. Стареньку повалену хату дали. У тій хаті жінка і прожила більшість свого життя. Працювала у колгоспі і доглядала за родиною. Каже, секрет її довголіття – важка праця. Я тяжко робила. Треба було той вогонь. Ну і так якось Бог дав, і дожила тільки. Зараз за бабусею доглядають рідні. Кажуть, найбільше вона любить солодощі. У неї завжди мають бути цукерки, печиво, якісь вафельки в тарілці. То вона, а особливо цукор. Вона цукор, це тако, якби їй лишив баночку цукру, вона б його до вечора з'їла весь. Ложкою. Ложкою. У свій столітній ювілей Марія Флейтута заповідає молоді боротися за свою державу. Молодим людям пожадати добра і добре, щоб була Україна, і на таке нема, як своя держава. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.